Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, середина літа, от, цвіти, які йшли на реалізацію весною, от, в началі літа, вже одійшли, цвітають. І зараз така пора року, що у людей жара стоїть на участку. Ну, тому треба вже думати про осінь і майбутній рік. Останні роки велике розповсюдження любителів цвітів отримала гвоздика махрова, багаторічна. Ну, займаюся цією гвоздикою і я. Розмножується вона, може, насінням, діленням куща і живцями. Ну, от, я особисто, я займаюся розмноженням живцями. Да. Для цього я оставляю маточні кусти. От я їх тут вже хорошо прорідив. От. Беру в них череночки, или, от, ну, живці, да, і потім висаджую живці в касету. От, така от касета, мелкоячеїста, в касету висаджую живці, і вони укоріняються. Процес укорінення проходить десь, ну, 3-4 неділі, десь до місяця. І потім отримуємо от готовий вже такий саджанець. Да. І а потім вже, як говориться, цей саджанець висаджуємо вазончик. Да. Тут субстрат виходить в нас торф, торф'яний субстрат універсальний. І в такому стані він буде наростати. Ну, я не знаю, до осені, звичайно, що то він і наросте. Но основна в мене буде мета лишити його до весни. Щоб він, в принципі, ця гвоздика зимостійка. І може буде вона в мене зимувати у теплиці. Да. А ранньою весною піде в ріст. От, буду ухажувати. І так, щоб десь на кінець квітня, початок травня, получилися готові товарні кустики. Треба сказати, що така гвоздика користується попитом от у нас на ринку. Так що є сенс займатися цією культурою. Так що кому цікаво, дуже добре вона вкоріняється. Ну, звичайно, я перед вкоріненням живця вмикаю кінчик корнівін, от, який стимулює створення корнів. І отримуємо такий от корінену розсаду. Так що, друзі, кому сподобалось і хто має бажання зайнятися такою культурою, будь ласка, перенімайте мій досвід. Можна підписатися на канал, поставити лайки. А на цьому буду завершувати. На все добре, всім мирного неба і до побачення.